Також, колеги, хочу вам нагадати, що попереднього тижня ми домовились про створення робочої групи по підготовці постанови про вжиття заходів для припинення необґрунтованого нарахування платежів за споживчий природний газ побутовим споживачам. Ця постанова була підготовлена апаратом Верховної Ради України у взаємодії з комітетами. Ми домовилися, що сьогодні, в понеділок, голови фракцій після ознайомлення, а я впевнений, що всі вже мали змогу ознайомитись, підпишуть цей документ. Відповідно, в середу буде можливість його розглянути на комітеті і в четвер його проголосувати.